Доброго дня, шановні наші діти, батьки і тренери. Ми дуже раді, що ви сьогодні завітали на наше перше свято. Це наш перший відкритий турнір з художньої гімнастики. І нам дуже почесно і відповідально, що приїхали такі команди вже досвідчені до нас, як Гранд Рітмік, Київ Боярка, Олімпік Дрімс, Терпсихора. Зараз нас прийшли привітати ще з відкриттям параду. Проходьте, Олег Вячеславович, мабуть, сюди. Це наші представники нашої селищної ради. Так, об'являємо парад. Чапу Олегу Вячеславовичу, заступнику Чабанівської селищної ради. Хочу сказати, що Чабанівська селищна рада – це наш основний золотий титульний спонсор, який підтримує розвиток спорту, нашої художньої гімнастики з першої хвилини нашого заснування. Оці чудові килими, на яких сьогодні діти будуть виступати, прикрашення залу, спортивна форма яскрава, в яких діти, предмети самої високої якості, чекот, засаки, пастерелі, все це закупається Чабанівською селищною радою. Я хочу дуже їм подякувати за таку підтримку. Це велика рідкість в наш час. Мамчук Олег Вячеславович, заступник селищного голови. Сьогодні для Чабанів і для новосілок знакова подія. Вперше на нашій території проходить перший турнір змагання з художньої гімнастики студії «Грація» 2019. Чому знаково? Тому що саме на нашій території. Чому приємно? Тому що ми разом з вами радіємо тому, що на наших територіях розвивається культура, мистецтво і спорт. Користуючись нагодою, маю за честь передати вітання від селищного голови Кирзєєва Олександра Федоровича, депутатського корпусу, виконавчого комітету та привітати з цим першим турніром змагання. Також за доручення голови хочу привітати тренерський склад, головного тренера, організатора і засновника студії «Грація» Трипольську Яніну Дмитрів. Ви знаєте, Трипольська Яніна Дмитрівна несе нам школу Дерюгіної. Це дуже визначна спортсменка, з якої варто нашим дівчатам брати приклад. І я пам'ятаю, Яніна Дмитрівна, як 3 роки тому ви і ми разом першими зусиллями проводили перші показові такий турнірчик, змагання при дитячому садочку в Чабанах. Тоді тільки йшла мова про те, щоб заснувати цю секцію в нашому населеному пункті.
І я вас вітаю, у вас вийшло. На сьогоднішній день при будинку культури займається 50 дівчат, при дитячому закладу освіти дзвіночок в Чабанах займається 30. Тобто 80 молодих, енергійних, граціозних дівчат займаються художньою гімнастикою на теренах наших населених пунктів. Чому я особливо люблю художню гімнастику? Тому що я завжди говорю і буду говорити. Тому що саме цей вид спорту, танцю, тут поєднання, саме він розвиває красу людського тіла. І, мабуть, недаремно ви назвали саме «Грація» свою студію. Дякуємо вам. Також я хочу привітати від імені голови Чернігівської селищної ради тренера Сафонову Яну Євгенівну. Вітаємо. І хочу привітати тренера Гуць Вікторію Сергіївну. Я не буду довго затримувати, я розумію, що всі з нетерпінням приступити до самих змагань, але скажу. В першу чергу хочу звернутися до вас, дівчата. Будьте слухняні, слухайтесь батьків і своїх тренерів, працюйте над собою, здобувайте найвищі нагороди. Бажаю вам всім перемог і здобутків. Хочу звернутися до тренерського складу. Працюйте, навчайте, віддавайте, запасіться терпінням, бо інколи воно дуже потрібно в цій справі. І нехай ваші вихованці будуть призерами і переможцями. Хочу звернутися до батьків, які не байдужі до виховання своїх дітей, які знаходять час приділяти своїм дітям. І в цьому є свідчення. Дякую вам за те, що ви не тільки дали життя своїм дітям, але і займаєтесь їхнім активним вихованням. І повірте, ті добрі плоди вони принесуть в сторицю вам. Дякую. Дякую, шановний Олексій Вячеславович. І з свого боку хочемо сказати, що ми бажаємо вам сил в добудуванні нової школи. У нас в Чабанах будується нова школа, яку чекають дуже діти. Ви бачите, що дуже багато дітей. Батьків сьогодні і зал вже замалий для проведення. Тому ми бажаємо вам сил добудувати, і щоб наступні наші змагання пройшли вже в новому, сучасному залі на великій площадці. Я маю впевненість, що школу ми добудуємо, хоча, безумовно, хотілося б швидше, щоб цей процес проходив. Але ми її добудуємо, і я впевнений, що наші дівчата будуть свого часу займатися і в нових залах нової школи. Що стосується позиції Чабанівської селищної ради, особисто селищного голови Олександра Федоровича Кизліва, ми допомагали і будемо допомагати і підтримувати розвиток спорту, культури, мистецтв в наших населених пунктах, в тому числі студії художньої гімнастики «Грація».